Цьогоріч іудеї відзначають Хануку з 18 по 26 грудня. Один з основних символів свята – Ханукія. Це дев'ятисвічник, запалювання якого символізує перемогу світла над темрявою, розповідає рабин Кропивницького. Це свічка є служкою, і від неї запалюється свічка головна. Ми ставимо справа, додаємо зліва, і додаємо справа наліво, а запалюємо зліва направо. Історія свята бере початок у 332 році до нашої ери. Тоді євреї боролися із греками за свою державу. Євреї змогли відстояти своє право на свою культуру, на свої традиції і перемогти в війні з греко-асирійцями, незважаючи на те, що вони були менші в кількості та менше в озброєній та воєнній підготовці. Після перемоги євреї зайшли до захопленого греками храму, знайшли глечик з олією і запалили мінору. Олії мало вистачити на один день. Натомість сталося диво, і свічка горіла 8 днів. Цей горшочок масла він палав не один день, як повинен був палати, але він палав 8 днів до того часу, як євреї змогли зробити нове масло. Саме тому на святковому столі мають бути страви, виготовлені на олії, які куштуватимуть з родиною та прославлятимуть подвиги пращурів. Своїми святковими рецептами ділиться кропивницька іудейка Ірина Мармер. Треба готувати все на маслі. По-перше, це наші улюблені деруни, наприклад, на маслі. Потім такі пончики, в нас пончики, а в Ізраїлі вони називаються сувганійот, це дуже смачно. За традиціями на свято дітям дарують кошти, аби вони могли пожертвувати їх на благодійність. Всі батьки давали дітям, це називалося ханукегелд, це гроші, хто міг давати більше, хто менше, навіть там невеликі гроші, але це було щастя для дитини. На Хануку в синагозі усім нужденним видають святковий набір, що містить книги з історією свята, Ханукію, солодощі та севівони, якими граються у цей день дорослі та діти. Крутять його, там є букви, і кожна буква в івриті має числове значення. Кого випадає більше, то ти виграв. У святкові дні у міській синагозі проводять традиційний ритуал, запалюють Ханукію та проводять молебень. На першому поверсі моляться чоловіки, а на балконах – жінки. Все це для того, аби ніщо не заважало молитві. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.